Жилой комплекс вместо парка и школы в Вишневом под Киевом застраивают территорию, которую выделили под городской парк. Жители добились запрета на строительство, но работы не прекратили, а на территории парка появились еще два новых котлована. В деталях разбиралась Ксения Бровиненко. На этих 10 гектарах должны быть парк и новая школа, но территория зарастает многоэтажками. Активисты каждый день дежурят в парке, а вчера вышли на акцию протеста, которая закончилась дракой и поджогом. У нас була мирна акція, але серед нас почали заходити тітушки, вели себе дуже грубо, вони штовхали жінок. І, власне, жителі на це дуже обурливо відреагували, почали валити паркан. Нас почали обливати газових балончиків, нас потруїлися діти, які стояли на відстані там 5 метрів від цього всього. Жінки потруїлися і потім пішла заворуха. Несмотря на судебний запрет строїтельства і протести місцевих жителів, застройщик продовжує роботи. Этот котлован на территории городского парка в Вишневом выкопали за 3 дня. Соседний уже залили бетоном и готовят к строительным работам. Застройщик утверждает, все разрешительные документы у него есть, а землю взял в аренду еще 10 лет назад. Только показать бумаги не может, якобы все они в одном экземпляре. Данная земельная делянка начебто была передана в аренду товариству Евро-2000 на підставі рішення Вишневої міської ради датовано 2007 році. Однак депутати Вишневої міської ради тої каденції одноголосно стверджують, що питання взагалі про передачу цієї земельної ділянки в оренду товарів 2000 не розглядалось. Чому місцеві влади не реагують, ми хотіли узнати непосередственно у городського голови Вишневого. Но Ілля Діков на дзвінки не відповідає, а на робочому місці ми його не застали. Мер від цієї позиції, скажімо так, більш-менш відсторонився. Але згідно Конституції України, він як міський голова обраної територіальної громади має відстоювати ці інтереси. Чому саме така позиція, така більш вичікувальна, але без рішучих дій, ну, призводить тільки на думку на те, що він, в принципі, не хоче нічого зробити. А тим часом активісти готують очередний судебний іск, намагаючись повернути городу парк. Ксенія Барвіненко, Даніель Косаковський. Подробності. Телеканал «Интер».